dobry. Мама, я заскочу і це. Вот оно і все. Оно і все. Так, ну і все, готовий до транспортування. Тут головне його нормально зажати, щоб він не бігав по прицепу. Бо дороги у нас одні з самих не найкращих. Тому потрібно, щоб стояв він впевнено. Бо щоб не пошкодити ні прицеп, ні самого мотоблока. Все, тут ось вперся він лапами прямо в пол. Так, ну, ще раз перевіряю. Можна то ще й прив'язати, але тут їхати недалеко. Думаю, так доїде. Бігати він дуже не буде, їхатиме потихеньку.
what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде далі дуже багато цікавих відео.